Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Наруал Макіна, турецька оборонно-промислова компанія, яка виробляє броньовану військову техніку, підписала контракт з АСКАК турецькою компанією, яка постачає електрооптичні системи та системи безпеки кордону на експорт 13 легких тактичних броньованих машин АЕРК 4 х 4 до Нігерії в рамках проекту охорони кордону. Контракт був підписаний на підприємствах Наруалмакина генеральним менеджером Азґад Барисом Дюзюном і генеральним менеджером Наруалмакина Енгіном Айколом. Дюзюн сказав, що контракт став результатом двох з половиною років постійної роботи в Нігерії, де вони отримали проект вартістю 36,5 мільйонів доларів США, щоб забезпечити інтегроване рішення безпеки кордонів для країни. Відповідно до контракту. 13 автомобілів арк 4 x 4 будуть експортовані в рамках нігерійського проєкту безпеки дорожнього руху. Це збільшить кількість країн, де використовується АРК-4 на 4 до п'ятьох країн. А Айкол висловив свою мету завершити поставки транспортних засобів протягом року. Чад нещодавно придбав тип. Проект спрямований на забезпечення безпечної дороги між Абуджою та Кадуною, столицею Нігерії, за допомогою місцевого та національного виробництва технологічних систем озброєння та охорони. Дюзюн сказав, що в рамках проекту вони забезпечать системи розвідки та спостереження, системи швидкого реагування та нейтралізації, системи командування та управління, а також системи зв'язку та енергетичної інфраструктури. Він додав, що вони вирішили співпрацювати з Нару Алмакіна, виробником бронетехніки, який зарекомендував себе в Туреччині та в усьому світі в найскладніших бойових умовах. СТМ, турецька оборонна компанія, нещодавно експортувала свій безпілотний літальний апарат Тоуген до Нігерії. Тоуген, це невеликий гвинтокрилий безпілотний літальний апарат, призначений для тактичної розвідки та спостереження. Він оснащений різними датчиками, включаючи камеру та тепловізор, і може використовуватися для збору інформації про навколишню територію. Крім того, Хавал Сан, турецька оборонна та інформаційна компанія, оголосила, що експортувала свій безпілотний літальний апарат Баха до невідомої африканської країни. Баха, це невеликий безпілотник, призначений для розвідки на тактичному рівні. Він оснащений різними датчиками, включаючи камеру та тепловізор, і може використовуватися для збору інформації про навколишню територію.